Три роки тому сталася загадкова подія. Таємничий туман охопив багато частин світу. Більшість людей захворіли та померли. Багато з тих, хто вижив, сильно змінились. Вони перетворились на скажених істот, які стали виходити на полювання під час отруйного туману у пошуках свіжого людського м'яса. Ви один з небагатьох, хто має імунітет до туману. Ви виживали в таборі з іншими до того, як на нього напали істоти, не схожі на жодне з тих, які ви бачили раніше. Ви вижили та втекли у ніч, але приходить новий день і треба якось жити далі. Вітаю, пані та панове, ви на каналі Survivor і це Міст Survival. Цю гру я придбав дуже-дуже давно, але тоді, коли заходив в неї вперше, вона мені не дуже сподобалась. Було дуже багато оновлень після цього. Нещодавно розробник оновив гру до версії Unreal Engine 5. Я зайшов і мені гра вже зайшла. Тож сьогодні починаємо виживання у Міст Survival на версії Unreal Engine 5. Так, ми з'явились усього біля такого будиночку, його можна собі зробити як основну базу, але я не хочу цього робити, бо наше мені це. Ми будемо шукати більший будиночок, щоб там було дуже зручно виживати, а потім, може, побудуємо ще щось своє. Тут можна будувати, тут багато чого є. Можна побудувати якийсь великий будинок, готовий можна будувати взагалі з блоків. Тут у нас є ось такі моменти, фундаменти, стіни і таке інше. Тут все можна будувати як захочеш. Але для початку ми знайдемо собі нормальний будинок. Мені треба дізнатись, де я взагалі знаходжусь, якось зорієнтуватись. Так, тут я бачу, воно лісопилка. Лісопилка у нас, я так розумію, ось це. Мені треба дістатися сюди. Тут є Paradise Motel. Це мотель, дуже великий. І поряд є гарний будиночок, в якому можна почати виживати. Тож побігли. І поки будемо бігти, мабуть, будемо збирати каміння, бо мені потрібно для того, щоб створити перше багаття, де я буду готувати їжу, мені потрібно... Так, це у нас що? Це у нас пір'ячко, не буду підбирати. Мені потрібно створити перше багаття, де ми зможемо готувати їжу. Або, мабуть, кип'ятити воду. Так, це у нас сюди, мабуть, підемо ось сюди, в цей бік. Так, мені потрібні каміння і також мені потрібно для багаття, що? 8 каміння і 8 гілочок. Тож збираємо. Так, і у мене зі зброї тільки сокира. Зараз спробую, як вона працює, сокира. А ну-ка, дуже великий замах, треба буде це враховувати. Так, це у нас що? Це у нас листя. Не хочу листя, мені потрібне каміння. Саме каміння та гілочки. Це у нас з цього можна зробити буде спис. Але, мабуть, спис не дуже гарна зброя. Тут у нас на лісопилці часто живуть ведмеді, тож треба бути обережним. У мене поки що немає жодних бинтів, тож якщо нас поранить ведмідь, то це буде, мабуть, смертельно одразу. Так, гуляють кури, петухи. Їх можна буде спіймати та розмістити на своїй базі. Але потім, коли ми зможемо їх чимось годувати. Для того, щоб годувати курей... Я не знаю, чи будуть вони робити мені яйця нести. Та от для того, щоб годувати курей, потрібна кукуруза, а її треба вирощувати. Так, скільки у нас каміння? Каміння вже 8. Треба збирати гілочки. З камінням вже все. Каміння не потрібно. Ось такі гілочки треба збирати. Так, це у нас що? Це у нас пір'ячко і... Ну, пір'я також треба збирати, щоб зробити собі спальник. Так, каміння збирати більше... Хоча каміння можна допитися. Потім. Давай збирати і каміння на майбутнє. Найбуде. Подивимось, що у нас тут. Що у нас в цій будівлі? Так, це у нас також що? Пір'я. Найбуде. Каміння... Назбираємо. Курей поки що не чіпаємо. Хай живуть. Так, ще каміння. Тут можна собі зібрати тачку. Так, їжа, компоненти. Дуже добре. І пейнкіллер, мабуть, десь знадобиться. Поки що не знаю, де.
Так, і тут щось сталося. Тут вона кров на подвір'ї. Так, це у нас для бензопили, для ремонту. Це підбираємо і може вже... Ні, пити я поки що не хочу. Пити я поки що не хочу і подивимося, що у нас тут на кухні. О, скільки кров'ячки. І лежить чувак, який загинув. Тут у нас є набої, є... О, мачете. Оце добре. Оце добре. Так, давай, сховай сокиру. Мачете – це гарна зброя. Давай отак от. Сокира піде сюди і... Я не знаю, в мене немає місця. Немає місця під калаш, але... Калаш я залишати не буду, це точно. Так. Що я можу скинути? Ось цю штуку я можу скинути. Вона мені не потрібна. Або я скину це сюди. Ось це сюди зайве каміння може скинути. Так, зайве каміння скину, потім заберу. Сподіваюся, що встигну, якщо не оновиться лут. Так, давай. Забираємо калаш, забираємо набої, але вони не до калаша, і, мабуть, стріли я також заберу. Добре, що у нас тут ще є корисного? Пательня є. Куди мені її покласти? Давай з'їмо яблуко. І заберемо пательню, може зможемо щось смажити на пательні. Поки що не знаю, як воно працює, будемо розбиратись. Так, ну все, у мене більше в інвентарі немає місця. Доведеться з цим щось робити. Це також їжа, але заберу потім. Так, ну і тут в тачках можна отак от заходити і дивитись, що у нас є тут. Нічого нема. Добре, куди мені далі? Так, а ну ж. Так, ось це вже, мабуть, Paradise Hotel. Я на вірному шляху. Гілочок у мене лише дві. Будемо рубати дерево. Будемо рубати дерево, і там, мабуть, я зможу знайти ще гілочок. Отримати. Головне зараз не натрапити на ведмедя, бо це смерть. І на зомбі ми також нариватися не будемо. Так, це отель, це дуже добре. І ось будиночок, який я хочу зайняти. Тут є будиночки готові, які можна зайняти. У них є от такий значок. Давай займаємо. Зробити це своєю активною базою. Добре, тут два поверхи, що дуже зручно. І давайте дивитись, що у нас тут. Треба трошки прибратися. Одразу ж викидаємо весь мотлох. Це дуже прикольно, мені дуже подобається, як тут все реалізовано. Все можна підібрати, сюди можна натаскати якихось контейнерів, ну, як у Undead Legacy. Тільки тут це виглядає набагато краще. Так, компудахтер. Розберемо потім, ставимо сюди, хай стоїть, він вже не працює. Тож йому дощі не будуть, не зроблять нічого поганого. Так, це сюди. Розберемо потім. Так, ну наче прибрав камін, запалити не можна, на жаль. Так, тут поличка на неї, я не зможу нічого поставити. Ну, тобто зможу, звичайно. Можна зробити наступним чином. Але я не хочу це робити. Можна поставити консерви та таке інше. Не хочу цього робити, ми це будемо розбирати. Так, ну і треба економити ліхтар. Бо там лише 50% заряду. Що, давайте розкидувати поки що. Поки що давайте їжу сюди. Зайву їжу. Їжа... Так, у мене вже є бинти. Я казав, що немає, а вони в мене вже є. Так, сюди тут будуть тимчасово ліки. Добре, і сюди ми скинемо ось це. Набої. Ось це. І, мабуть, ось це. Пательню поставимо поки що сюди. Отак от можна скинути, потім підібрати і отак от встановити. Отак вона стоїть. Потім знайдемо, може, десь пічку газову. Поставимо і зможемо щось готувати собі. Так, калаш. Наш мені калаш без набоїв. Може, десь знайду набої? Давайте одразу будувати собі багаття. Де б його побудувати так, щоб воно не заважало?
Де б його побудувати? Давайте розбирати ось цим. Так, трійка, сокиром, поїхали. Так, що ми отримуємо? Ганчірки і якусь деревину. Розбираємо весь мотлох. Він буде заважати. Так от. Це не знаю, де буду використовуватися. Спалити це наче не можна. Скину я це поки що сюди. Хай валяється тут. От так от дроп. І давайте створювати багаття, мабуть, з цього боку. Ось це краще не прибирати. Ось ця штука, якщо її забрати, а я можу її забрати, я її заберу, вона потім знов з'явиться. Це у нас цей шланг, який можна буде використати для створення дуже корисної конструкції. Це я поки що покладу сюди. До речі, в мене вже є два бинти. Бинти я буду тягати з собою. Так, ну і давайте створювати все ж таки багаття. Давайте ось отут. Створюємо багаття ось отаке. Отак от. І поїхали. Додаємо все, що є. Каміння в мене вистачає, а от гілочки треба буде зібрати. Давай. Зрубаємо дерево так, що у нас тут, це у нас для розпалу, листя, мабуть, підібрав. Зараз подивимося, що у нас тут падає. Ну, гілочки поки що майже не падають. Мабуть, треба буде зрубати декілька дерев, щоб отримати гілочки. Бо шукати їх просто так от в лісі не дуже гарна ідея, бо вони зустрічаються не дуже часто. Так, дивимось, що тут, попадало щось чи ні? Листя, одна гілочка. Ну це жесть. Одразу вирубаємо пні. Вони мені тут не потрібні. Що ти робиш? Брейкданс? Так, добре. Ну, тобто погано. Треба йти і шукати гілочки. Давай, додамо те, що є. І треба нам ще знайти три гілочки. Десь треба їх знайти, щоб добудувати наше багаття. Пішли шукати. Десь має бути тут. Ось це не можна зрубати. Маленькі дерева рубати взагалі не можна. Можна рубати тільки великі. І чому я не можу наламати гілочок з дерева, я не знаю. Ну дайте мені гілочки. Три штуки. Що це? Гілочка. Так. Ще дві. Будь ласочка. Ще каміння. Це ліс чи не ліс? Чи це копальня для каміння? Де всі гілочки? Так, ще одна, і в мене дві. Треба було знайти три. Не дуже багатий ліс на гілочки. Де їм взятися в лісі, правда? Гілочки в лісі? Ти що, скажений? Тут тільки каміння. Так, а я куди взагалі вже зайшов? Я зрозумів. Орієнтир – це у нас отель. Так. Остання гілочка. Потрібна остання гілочка. 2000 years later. Нарешті. Нарешті знайшов третю гілочку. Це було дуже складно. Я витратив всю стаміну, і тепер я маю йти додому пішки. Ну, тобто не пішки, не бігти, а іменно йти. Давайте про всяк випадок ще наберемо гілочок. Так, нарешті я добрався додому. І тепер я зможу побудувати собі перше багаття. Давай, давай, стаміни взагалі нема. Давай, закінчуємо. Так, багаття готове. Тепер поряд, щоб смажити курку, яка у нас тут водиться, треба побудувати таку штуку, як ось ця штука. Давай, сюди. Для неї треба компоненти і залізо 4 штуки. Що в мене є?
що я вже знайшов, а що ще не знайшов. Так, давай подивимось, чи є в мене... Так, компоненти є, давай сюди. А от заліза нема. Ладно, тоді підемо шукати зараз залізо. Так, добре, і що стосується еквіпменту... Так, отут я можу собі створити... У нас є ще спина. Можу собі створити ще бедрол, який буду постійно тягати з собою. Для цього потрібні такі от набори для шиття, ще потрібне пір'я і ще потрібні ганчірки. Дуже багато всього. Тож я, мабуть, скину зараз все, що маю, все, що мені не потрібно. Ось це. Поки що буде бардак, але вибачайте. Так, їсти я хочу, їсти не дуже хочу, пити не дуже хочу. Пішли обшукувати найближчі будівлі. Так, у грі є баги, наприклад, з текстурами, але не звертайте уваги. Давайте все по атмосфері. Так, залізо. Добре, це я не знаю, чи варто мені підбирати це каміння. Поки що, де його використовувати, я не знаю. Чи є тут зомбаки, теж питання. Так, ганчірки. Добре. Так, це мені, мабуть, потім знадобиться. Ось ця тачка сама прикольна для того, щоб... О, тут ще й колесо є. Для того, щоб виживати. Тут немає свого інвентаря, але сюди можна поставити якісь контейнери. І тут можна дуже багато чого перевозити. Давай одразу поставимо перше колесо. Чом би і ні. 10 хвилин витратимо. Щоб воно раптом не загубилось. У нас туман. Жесть! Ховаємось. Ці двері не закриваються. Ми можемо постраждати від зомбаків. Так. Ось ці двері закриваються. Будемо перечікувати тут. Так, щось тут є? Компоненти, набої. Так, ще набої. Молоток. Добре. Цигарка. Так. Пляшки я поки що не підбираю. Ніж. Ніж піде, мабуть, ось сюди. А калаш піде на четвірку. Чи може... Давайте отак от. Сховай, поміняємо місцями. Отак от. І треба перечекати туман, бо там зомбаки бігають. Ходять, бігають і... Вони дуже-дуже небезпечні. Вони можуть мене просто вбити. Так. Давай ще ось це сюди. Зараз ми заправимо навіть запальничком. Зможемо заправити. Так, а це що? Це у нас також набої. Набої для гвинтівки. Райфл для М4, а це у нас для револьвера. Тобто не те, що в мене є. Мені потрібно 7,62. А цього нема. Можна поспати, до речі. Прямо тут поспати, або... А потім забрати цю кровать собі на базу. Я думаю, що так і зроблю. Але перед тим, як спати, давайте, мабуть... А, в мене пити нічого нема. А, погано. Спрага – це не дуже добре. Але поки що пити нічого. Будемо спати. Робити нічого. На вулицю не піду. Давайте по годині спати. Що там? Туман не закінчився? Ще година чи що? Так, ну наче туман закінчився. Добре. Так, і мені треба... Давайте заправимо запальничку. Де у нас тут? Запальничка. Давай, 5 хвилин. Дивимось. 100%. І тут це можна викинути. Я, мабуть, це скину сюди. Викидати не буду. Потім, коли знадобиться, тоді заберемо. Ну і може покурити, я не знаю. Що це дає? Давай, використовуємо. Ну, майже підпалив. Що воно дає, фіг його знає. Треба шукати воду. Але спочатку забираємо ліжко і віднесемо його собі на базу. Так, а тут нічого нема, до речі, в холодильнику. Так, ану, поки що постав, я подивлюсь, що в холодильнику є. Є трошки попити. Це дуже добре, і навіть поїсти.
Давай з'їдаємо це, мабуть. І вип'ємо водички. Газіровочки, отак от. Дрінк. От би такі анімації та все вон десь туди, так? Ну що, трошки ми поправили своє становище. Так, алкоголь. Це мені знадобиться для створення хоча б спочатку тих же бинтів. Забираємо ліжко і пішли на базу. В смислі, я не можу пройти. Тав. Ого. Я вже думав, я застряг. Пішли на базу терміново. Встановимо ліжко, будемо там спати. Бо там ліжка немає наразі. Було б непогано, щоб коли персонаж переносить щось важке, він йшов не дуже швидко. Так, ліжко я поставлю, мабуть, тут. Тимчасово. Давай, отак от. Будемо спати ось отут. Все, пішли збирати залізо. Так, мені треба розвантажитись. Розвантажитись. Так, їжа сюди. В мене були напої. Так, алкоголь піде, мабуть, десь сюди найбуде. І набої треба також кудись скласти. Але куди, я не знаю. Так, молоток знадобиться потім. Набої. Вони мені не потрібні, ті, що є. Куди їх скласти? Місця взагалі немає поки що в інвентарі. Давай сюди. Давай сюди. Так, ніж. Давай використовувати той, що гірший. Їжу звідси забираємо. Ніж сюди. І сюди набої. Отак от. Все, нормально. Пішли шукати залізо. Чи в мене є залізо? Скільки там? Два? Потрібно скільки? Потрібно чотири. А давай використаємо. Все. Все закінчилось. Зараз ще дощ піде. Не знаю, чи є тут хвороби, такі як застуда, чи щось таке. Але є індикатор того, що ми не мокаємо. Є індикатор того, що нам чи холодно, чи спекотно. І є індикатор того, що ми намокаємо. Так, ну що, давай дивитись далі, що у нас тут є. Тут багато чого, наче є. Так, ще компоненти. Батарейки для того, щоб перезарядити свій ліхтарик. Тут наштисів. Встань. Наштисів. Так. Стілець. Іди звідси. Не заважай. Так, ще компоненти і... Такі штуки можна використовувати у автоматах торгових, щоб взяти трошки ще попити. Ось отут от. Отак от це виглядає. Так, перше використали. Забираємо. І іншу монетку. І тут не безкінечний набір напоїв, тож навіть якщо у вас будуть монетки зайві, то ви не завжди зможете отримати з цього автомату щось попити. Так, фарба, я не знаю, на що мені потрібна, поки що мені здається, що у грі немає, як її використовувати. Так, ганчірки. Так, місце є, але я, мабуть, це брати не буду. Скільки в мене заліза вже? Два. Заліза я не знайшов тут більше. І я, мабуть, ще не дуже дослідив другий поверх. Може, тут ще є залізо. Тут пляшки. Ні, тут заліза нема. І тут я... До речі, ось це можна забрати, але тут лише дві комірки. Тож я це забирати не буду. Та пустіть мене. Пішли далі. Ось цю тачку будемо збирати. Може, зараз ще знайдемо колеса і зможемо переставити на ту тачку. Так, а що? А, немає колес. А ні, одне колесо є, тут... Тут колес немає. І проблема основна – знайти двигун. Двигун та акумулятор. Так, ну давай знімай, мабуть, колесо. Ідемо поставимо на ту тачку. Пішли, одразу це зробимо. Так, ставимо сюди. 10 хвилин. Гарно. До речі, тут так, тут нема нічого. А я дивився, що є всередині.
Тут не можна нічого обдивитись. Пішли шукати залізо. Так, чи є тут зомбаки? Мені оце цікаво. Так, двигуна немає. Тут ми все зняли, тут у нас є алкоголь. О, ось це мені знадобиться. Штани! Нарешті, хоч щось. Я хоча б в джинсах. Хоча в джинсах, а це вже дуже добре. Тут нічого нема. Це потім, коли буде каністра, можна буде злити паливо. Двигунів нема. Я тут зомбаків не бачу і не чую. Мабуть, їх тут нема. Що це у нас? Пляшки. Цукор. Поки що підбирати не будемо. Бо мені нікуди його класти. Сіль. От сіль, мабуть, варто підібрати, але... В мене немає місця. Потім. Потім сюди завітаємо. Так. Залізо є? Так, це у нас для запальнички. Це також не те. А, їжа, їжа, петло. Це не те, що мені потрібно. Мені потрібно залізо. І де його шукати? Може тут? Звалище якесь? Ні, друзі, тут нічого нема. На жаль. На жаль, заліза тут нема. Так, тут є другий поверх, але там навряд є заліза. Я подивлюсь. Добре. Я подивлюсь, що тут є. Так, тут декілька кімнат. Пляшки, пляшки. Це не лутається. Пляшки, пляшки. Одні пусті пляшки. Так, це заберемо. І... Ні. То не те, що тут. Так, ось це вже можна і підібрати. До речі. Воу! Оце пощастило. Револьвер – це круто. Так. Райфл амо. Давай скидаємо все сюди. Заберемо цей чемодан з собою. Так. Це сюди, і це сюди. Так, для револьвера тут 9 мм. От завжди тут знаходиш якусь зброю, а набої не для неї, якщо вони є. Це ми заберемо зараз на базу. Так, ще ганчірки. Більше тут нічого нема. Зараз я подивлюсь одну кімнату. Ось оцю. Ні, тут я був. Ось цю кімнату подивлюсь. Що у нас тут є? О, ось ці штуки мені потрібні. Компоненти. До чорта той чемодан. Зараз перекидаємо все сюди. Так. Давай, забирай. От так от. Хоча, може, я чемодан також заберу. Так, але в першу чергу забираємо ось це. О, метал. Добре, метал є. Це дуже добре. Вже три, вже п'ять. Цього вистачить. Цього вистачить. Так, поїхали. Це треба все віднести на базу. Давай ставимо сюди. Раз. Так, два. І три. І може все ж таки чемодан заберу. Зайве місце ніколи зайвим не буде. Потім, якщо що, просто його розберемо. Так, тут щось є? Цікаве. Ще. Поки що не бачу нічого цікавого. Добре, чемодан також заберемо, поставимо сюди. І тут можна тепер забрати навіть ось це. Ця штука потрібна для створення коктейлю Молотова. Це також підберемо, і це підберемо. Вже можу собі дозволити, бо місця в мене наче вже є. Їжа, батарейки. Це все підбираємо. Так, давай сюди, сюди, сюди. Отак от. І понесли це все на базу. До речі, я знаю, тут десь поряд є тачка, яку можна забрати. Можна створити свою. А можна забрати вже готову тачку, поставити на неї ось ці ящички. І тягати з собою як цей, як інвентар. Ну, типу як на тачці, як на машині, але на тачці. Так, давайте організовувати місце. Для зберігання луту. Так, поїхали далі. Так, давай. Став сюди, можна одразу зверху поставити. Отак от.
Най будем. Треба буде сходити забрати тачку. Допоки ми не зберемо собі нормальну машину, не знайдемо каністру, щоб заправити її. Треба буде бігати з тачкою. Так, цей ящик я, мабуть, поставлю десь, ну, в іншому місці. Давай, може, буде він стояти тут. Під цей, під продукти. Так, і забираємо чемодан, чи може... Ні, все ж таки, піду заберу чемодан. Стаміни не дуже багато, це дуже погано. Може... Ні, не може. Пішли за чемоданом. Так, нарешті. Останній чемодан. До речі, скільки в ньому там місця? Ну, не дуже багато, але це вже щось. Ну, нарешті. Нарешті майже доніс. Фух, так, чемодан, ну, не стоїть тут. Ну, типу, я не буду його використовувати як основний інвентар. До речі, це... Хай стоїть. Хай стоїть і... Так, давай завершувати все ж таки наше багаття для приготування їжі. Так, де у мене було залізо? Тут вода є. Забирай. Так, залізо, забирай, пішли. Добудуємо нашу решітку гриль. Так, мені потрібен молоток. Окей, де в мене молоток? Ось о. Давай добудовуй. А, ще потрібні компоненти. Компоненти в мене теж були. Ось о. Так, готово. Все, тепер тут можна буде створювати нормальну їжу. Окей, так, ну, колоди, я не знаю, поки що мені нікуди їх так от гарно покласти. Це треба будувати ось отаку штуку, де вона тут? Так, мабуть, ось отут. Ось отака штука, але тут потрібно, крім заліза, ще й цвяхи, а цвяхів в мене немає. І я їх не зможу створити, поки в мене немає цього верстака. До речі, що стосується верстака. Мабуть, треба його все ж таки запланувати, щоб я знав, що мені треба робити в першу чергу. Отак. Що тут потрібно? Так, тут потрібно залізо 10 штук, 16 планок, а для цього мені потрібно знайти пилку і ще 5 компонентів. Ну, компоненти можна витратити вже зараз. Що я ще хочу побудувати, то це бочку для не збору води, а зберігання води. Так, бочка у нас виглядає як? Ось так виглядає бочка, тут також потрібні цвяхи. Давайте заплануємо. Хай стоїть десь тут. Ось отут. Будемо потрохи-потрохи сюди накидувати ресурси. Але спочатку треба побудувати верстак. Тут потрібно 5 компонентів. Одразу витратимо 5 компонентів. Компоненти в мене є. Поїхали. Так, це є, залізо також ще 7 залишилось. У мене ж заліза більше нема. Заліза в мене наче більше нема. Так, нема. І давайте, мабуть, збігаємо все ж таки за тачкою, щоб більше з собою таскати луту. Тачка, наскільки я знаю, знаходиться десь ось отут. Тож треба йти і її шукати. А, ще пилку пошукати. Ще треба пошукати пилку. Тут у нас зона... Потрібно за пилкою сходити сюди, подивитись, чи є там пилка. А за тачкою сюди. Ну, в першу чергу, тачка. Так. Ну, ось це лутати я наразі не хочу. Бо мені нікуди класти лут. Спочатку тачка. До речі, тачку можна створити, але для неї також потрібні цвяхи. Коротше, воно все... Чекай. А ну ще раз. Тачка. Так, 8 цвяхів. А де їх взяти, я не знаю. Крім як створити з цього, з залізного лому, де взяти цвяхи, я, якщо чесно, не знаю. Так, там ще якийсь лагерь. Ох, не натрапити б на ведмідя, бо це як я і казав, смерть. Помирати я тут зараз не хочу.
Так що зі стаміною? Поки що є. Ой, буде дуже-дуже шкода, якщо я помиляюсь, якщо я не тут бачив тачку. Сподіваюсь, що все ж таки десь тут, на дорозі. Так, там у нас теж якийсь будиночок. Може заглянути. А якщо там зомбаки? Та ні, тут зомбаків наче... Наче немає, я їх не чую. Так, сюди треба буде заглянути, забрати ось це. Обов'язково. Так, це я заберу. Може тут є пилка? І ще один ящик, слухай. Сюди треба буде зайти і забрати. Компоненти я заберу. Обов'язково набої. Ще... Йоп! Твою ж наліво! Фу! Клятий ведмідь! У мене набої є. Казав, не натрапити на ведмідя. Так, залізом. Ще набої. Так, а що в мене зі зброєю? На револьвер набої є. На револьвер набоїв нема. Та ведмідь там вирішив поспати, зараза. А, іди звідси! Двоє? Перший. Другий. Я там тільки що пробігав. Офігеть. Так, і що робити? Я з ними зараз не впораюсь. Треба тікати. Треба звідси тікати. Ось в цей бік. Мабуть, на цій локації є щось цінне. Де він там? Гарчав. Фу, дідько. Отак би могло і завершитись наше виживання. А на що я пістолет дістав? У мене все одно на нього немає набоїв. А ведмідь він не розуміє, на відміну від людини, що пістолет може бути небезпечним. Так, ну, тачки я не бачу. Дуже шкода. А ні. Може і... Та ні, здалося. Поки що тачки не бачу. І тут є така магічна місцина, де ми просто злітаємо у повітря. І бігаємо по повітрю. Ось о, тачка. Нарешті я її знайшов. Фу, так, добре. Ну що, повернемось туди? Заберемо той ящик. Я думаю, що заберемо. Так, давай. Бери. І поїхали. Дуже шкода, що стаміни не дуже багато. Але це таке. Головне, що ми знайшли тачку. І тепер ми зможемо возити з собою дуже-дуже багато луту. Треба забрати той ящик і ще подивитись, може тут є ящик. І тут є ще поряд локація. Давай так от поставимо тачку. Хай стоїть. І може тут є ящик. Може не варто так ризикувати, йти до ведмедів? Так, ще молоток, ще залізо, і це все, так? Ось отут щось є. Давай подивимось. А раптом тут є ще якісь контейнери. Так, пляшки ми поки що не збираємо, компоненти збираємо. Компоненти – це корисно. Ну, це також можна підібрати. Поки що я пилку не знайшов, то це мені стане в пригоді. Так, дивимось. О! Ця штука мені потрібна. Так, це не потрібно, каміння ні. Ну це... А, в мене вже немає місця. Зрозумів. Так, ось ця штука. Це можна забрати. Давай, скидаємо сюди. Все, що зайве. А, не дуже тут багато місця. Ну, добре. Але тут дуже багато камірок. Тож можна якось так от розподілити. Ось це сюди. Це сюди. Я не буду використовувати цю штуку як основну. Я її трошки використаю, потім викину. Або поламаю. Так, ось це також забираємо.
Це піде сюди, ганчірки, ось це, добре. Зараз це поставимо на тачку. Так, ну і тут в сумці нічого нема. Дуже шкода. Так, ладно, давай. Я не можу це підібрати. Я думав, що я можу це підібрати, я не можу це підібрати. То дідько. Так, і що робити? Давай забирати тоді найцінніше. Я думав, що я можу це підібрати. Так, залізо, сіль. Так, їжа. Я хочу їсти. Так, я хочу їсти, давай. Це з'їмо, прямо тут. Це також, мабуть, з'їмо, я все ще голодний. Так, я вже хочу пити. Та наче в мене є що попити. Дрінкуй. І в нас вже вечір. Треба спати. Так, ну місця більше не дуже стало. Так, що я можу ще забрати? Що мені потрібно? Давай заберемо, мабуть, молоток чи сірники. Молоток чи сірники. Чи може викинути щось з цього? Ні. Тут все дуже корисне. Давай сірники. І треба повертатися на базу. Та чи встигну я це зробити? Так, іде моя тачка. Ось. Чи можна тут поспати? Не знаю, чи є там де спати. Що у нас з часом? 6 годин вечора. Давайте напрямки підемо. Мені треба пройти десь ось отак от. Напряму. Тут десь можна спуститись. Я сподіваюся, що я не натраплю на ведмедів. Так, а тут будиночок. До речі. Може, можна поспати? Я можу поспати навіть без цього. Без ліжка. Так, тут у нас є чемодан. Угу. Пилка! Пилка. Так, давай в чемодан скидай ось це, ось це. Зараз чемодан поставимо просто на нашу тачку. Пилку треба забрати. Так, давай сюди. І ставимо чемодан на тачку. От так от. Все. І зараз в такій темряві я нікуди не піду. Будемо спати просто тут, просто на полу. От так от. Так, можу, можу. Так, 18, мені потрібно поспати до 7 ранку. Тож це буде десь 13 годин. Спимо. Так, ну що, настав ранок. Настав ранок, тут я нічого не загубив, не залишив. І зайвого тут і корисного нічого нема. Добре, може тут за будинком щось є корисне? Ні, нічого корисного нема, але треба обдивитись, пляшки не збираю. Я собі постійно це кажу, що пляшки не збираю, О, клас! Так, курі бігають. Так, тачка. Тачка, що у нас тут є корисного? Нічого корисного тут нема, тут можна було б забрати паливо, але я поки що не можу. І так, рюкзак. Він додав мені 2 комірки. Такі рюкзаки треба тут шукати, і вони додають кожен рюкзак по 2 комірки. І от таким чином можна відкривати ось ці заблоковані ячейки. Я от думаю, вбити курку? Так, заберемо. Розпатримо вже на базі. Давай сюди. Дуже зручно. А, не вміститься. Не вміститься. Так, добре. Тоді поїхали. Я не знаю, в який бік мені їхати. А, все, зрозумів. Тепер можна, мабуть, обшукати і це. Мені, мабуть, потрібно їхати ось отуди. Чи туди? Не знаю. Чекай. А це не тут були ведмеді? Не з цього боку? Йоп!
З цього боку. Ну, добре, чуваче, це твоя територія. Я зрозумів. Так, і куди мені? Так. Обходимо стороною. Мабуть, треба... Ага, ось в цей бік. Цю тачку я помню, цей причеп. Теж мені в цей бік. Сподіваюся, я не зайду на територію ведмедів. Там їх двоє. У мене взагалі набоїв немає. У мене є зброя, але набоїв на неї немає. І погрожувати ведмедю револьвером, ну, не дуже гарна ідея. Ніколи так не робіть. Тікайте, просто тікайте. Так, там що? Також якась локація. Але я тут, ось отут бачив локацію. Тут наче ведмедів немає, тут можна трошки полутатись, і я це зроблю. Йо! Та йошкін кот, звідки ви беретесь? Я навіть не бачив там ведмедя, але я знаю, що краще тікати. Потім прийду. Поки що не хочу лутатись. Щось в мене немає настрою. Головне, вижили. Що ж там так багато ведмедів? Що за ведмежий куток? Фух, так. Ну, втекли. Втекли і добре. Так, що у нас тут? Це можна з'їсти. Це будемо використовувати. Зараз, так, сюди, сюди. Це поставимо на кухню. Компоненти зараз перекладемо. Пішли. Розподіляти лут. Так, тут потрібно буде навести порядок. Окремо під залізо, окремо під набої і таке інше. Але поки що все буде в одному місці. Так, давай набої сюди. Все ж таки спробуємо розподілити набої окремо, все, щоб було окремо. Далі, давай одразу поставимо цю штуку сюди і поставимо пательню. Так, скидай. От так от. І ставимо ось на стіл. І тепер сюди можна поставити або каструлю, або пательню. Ну так от, хай стоїть. Тут нема ще цей, як його, балона. Але наче він в мене був, чи я не знаю, не забирав. Чи підбирав я десь балон? Я не пам'ятаю. Ні, мабуть, балону нема. Так, нема. Так, давай тоді розподіляти. Так, тут набої, тут, мабуть, буде зброя чи щось таке. Або... Так, і запалювання сюди. Окей. Ще набої. До речі, набої для револьвера. У мене є набоїв для револьвера. А, ні, є два. Цілих два набої для револьвера. Ну, це вже щось. Це вже, хлопці та дівчатка, щось. Можу навіть постріляти трошки. Так, це під воду. І що там треба мені, щоб створити все ж таки спальник? Так, ану, спина. Спальник, треба ще одне пір'я, але я знаю, де його взяти. Я знаю, де його взяти, і зараз ми його і візьмемо. Так, тут у нас ліки, тут у нас, знову ж таки, їжа. Їжа у нас буде тут, щоб потім не шукати. 5 пір'я, потрібно 6. Ганчірок в мене вистачить, цього всього вистачить. Окей. Так, для води най буде тут штука. Все, отак от. Сортувати тут наче не можна. І тепер, де там у нас була курка? Забираємо. Забираємо курку і будемо її патрати. Ось отут на вулиці, на подвір'ї. Так, харвест. І за допомогою ножа розпетрюємо. Ну отак, отримали жир, отримали 4 гомілки. Ну, 4 м'яса курячого. І отримали ще 6 пір'ячка. І тепер я зможу собі зробити спальник.
Бо коли ми просто спимо на землі, то ми, мабуть, наскільки я знаю, не відновлюємо здоров'я. І, мабуть, не так швидко висипаємося. Якщо зробити спальник, то ми, мабуть, будемо відновлювати здоров'я. Давай, повертай. Спальник, так, не вистачає ганчірок. Ганчірки десь у мене були дуже багато. Ось. Все, тепер я можу собі створити спальник. Так, ще не вистачає. Ніфіга собі. Давай ще. Так, спина, спальник. Давай, створюй. А що нам потрібно? Так, в мене ж є ніж. Чого не вистачає? 45 хвилин. Ну, давай отак от. А, воно не потрібно бути в руках. Не потрібно, щоб було в руках. Воно потрібно, щоб було в інвентарі. Ясно. Так, добре, спальник в нас є. Ніж повертай. Спальник в нас є, і тепер я можу спати, мабуть, ну, більш зручно, якщо нас застане ніч десь за межами нашої бази. Тепер треба розпалити багаття. Для цього мені потрібно, мабуть, я буду використовувати все ж таки сірники. Давай сірники, давай ось це для розпалу. Так, це треба скинути. Це сюди. Це також сюди. Може десь ще й знадобиться. І жир, я не знаю, куди його скинути. Жир. Де його тримати? Давай тут, як не потріб. Все, пішли розпалювати багаття. Так, дивимось. Дивимось, що потрібно. Деревина потрібна. Так, ось це піде сюди. Тут обираємо сірники. Давай закидуємо сюди. Тут потрібно щось типу акселерейт. Це якесь паливо, яке... Ну, тут може бути таке, що не з першого разу можна розпалити багаття. Тож це допомагає. Зі 100% варіантом розпалити багаття. Так, давай, забираємо ось це. Тут воно з'явиться, потім його не можна буде забрати, але я не хочу робити зараз деревину. Закидуємо ось це сюди і запалюємо. Так, цього разу вийшло з першого разу. І тепер активуємо гриль. Так, гриль стенд, ось. І сюди закидуємо просто гомілки. І воно готується. Головне не про цей. Слідкувати за цим, щоб воно не згоріло, бо воно може згоріти. У нього тут три стани. Сире, потім well done, це готове, і там ще якийсь посередній стан є, зараз побачите. О, medium. Rav, сире, потім medium, і потім буде well done. І коли буде well done, тут можна буде побачити, що гомілки змінять свій колір. Воно також буде видно і тут. Давайте подивимось, як воно працює. Так, ось. Почали змінювати колір гомілки. Одразу забираємо. Все, багаття затушити, на жаль, не можна. Тож, залишаємо як є. І я хочу їсти, хочу пити. Давай поп'ємо. Ту воду, що залишилась, ми вип'ємо повністю. І з'їмо, мабуть, всі гомілки, бо я дуже-дуже хочу їсти. Блін, прикольні анімації. Такі в Seven Days to Die було б дуже-дуже гарно. Так, ну і, мабуть, давай з'їмо ще, бо вони портяться. Тут можна створити холодильник, закидувати туди їжу, щоб вона не псувалась. Але ось цей клятий генератор дуже-дуже швидко витрачає паливо. А поки я не можу створювати паливо, то витрачати паливо на генератор я не буду. Буду створювати собі їжу та полювати на курей тоді, коли мені це дійсно потрібно. Так, добре. Добре, в мене все гаразд, я наїдений і напитий. І тепер треба подбати про те, щоб створити все ж таки цей верстак. В мене наче є вже пилка. Пилка є, сокира є, і що ще треба? Тут ще треба... А, в принципі, залізо. Тут треба ще залізо. Я ж наче десь... Видобув заліза дуже багато, чи ні? 8. Цього вистачить? Так, залишається 7. Добре. Давай, додаємо одразу. Так, готово.
залізо скидаємо сюди і пішли рубати. Тобто не рубати, а пиляти, пиляти на колоди на цей. На планку, так. Мені здалося, що іде туман. Та наче ні. Давай. Ще це попиляємо. Так, добре. Чи вистачить цього для створення верстака? Так, а ну. 16 потрібно. Не вистачить. Ще треба зробити 8. Не проблема. Пилка є, тож це не проблема. Давай, поїхали. Ще дві колоди. Так, раз і два. Добре. Забирай. І забирай. Все. В мене є верстак, тепер я зможу зробити собі цвяхи. Якщо буде залізо зайве. А зайвого заліза в мене лише одна штучка, так? А ну. Ну давай створимо. Давай створимо, скільки там цвяхів зможемо. Головне не переплутати. Це у нас болти, а це цвяхи. Створюємо саме цвяхи. 16 штук. Все, цвяхи в нас є. Так, інструменти. Сюди пилку. І треба подивитись, що треба тут. Тут треба 4 компоненти, 10 цвяхів і... Та я можу створити. Туман йде. Та зараза, дідько! Скільки тут потрібно планок? 8. Давай, забирай. Зробимо це всередині, щоб нас не застав туман зовні. Бо зомбаки нам це не пробачать і не подарують. Так, давай. Та, нема пилки. Забирай пилку. Поїхали. Туман. Там десь ходять зомбаки. А я всередині. Мене не видно. Вони не знають, що я тут. Так, ну я зараз туди не піду. Бо я поки буду створювати щось, вони мені покусають дупу, тож я піду посплю десь годинку. І сподіваюся, що туман пройде. Так, туман наче закінчився. Давай забираємо. І пішли створювати, я не знаю, бочка для зберігання води. Так, 4 компоненти ще потрібно. 4 компоненти. Давай. 4. І що там, мабуть, ще молоток потрібен. 100%. Потрібен молоток, тож давай молоток сюди. Так, потрібна була пилка і молоток. Добре, це ми створили. Це ми створили, і я навіть... Я так думаю, що я поставлю одразу це на тачку. Отак от. І підемо за водою. Тут є... Де набрати води, але ми не беремо поганої води. Що мені ще треба створити, то це штуку, яка допоможе мені кип'ятити воду. Я не знаю, чи працює це, щоб поставити каструлю ось сюди на багаття. Тут такої функції нема. Каструлю можна ставити лише на цю, на плитку, на газову. Але було б прикольно, якби сюди можна було поставити каструлю, і вона кип'ятила воду. Це можна спробувати зробити, але для цього потрібна каструля. І для того, щоб наповнити водою ось цю штуку, потрібно ще зробити собі відро. Відро у нас як робиться? Один компонент, 4 заліза. Заліза в мене не вистачає. За залізом треба буде йти. Добре, тоді хоча б я спробую створити собі... Ну як, перегонний куб він називається, чи якось так? Де він тут? Ось така штука потрібна. Тут також потрібне відро. Ай, ну давай, давай. Заплануємо. Заплануємо, куди б його поставити? Може тут зверху поставити його?
Ні. А раптом зламається. Давай отак от якось. Де в нього перед? Де зад? Мабуть, неважливо. Отак от. Так, залізо 6. Деревини. Можна одразу накидати деревини. Можу це собі дозволити. Давай. Далі ще потрібно це каміння чи що? Мені здається, каміння. Не дарма збирав каміння. Де у нас каміння? Десь в мене було каміння. Чи мені здалося? Дідько, я ще викинув його? Та не може бути. Так, а ну. Я каміння викинув. Але вже якось темно. 6 годин вечора. Блін. Я не знаю, чи варто зараз бігти збирати каміння. Я спробую. Так, ось бачу перший камінчик. Потрібно 8 штук. І по закону підлості я зараз не зможу, не встигну зібрати. Так. Ладно, живи. Я поки що їсти не хочу. Так, вже нічого не видно. Витрачати ліхтарик на те, щоб збирати каміння, я не хочу. Подивлюсь, де тут світло може позбирати. Ні, нічого не бачу такого. Все, повертаємось на базу. В мене вже ліхтаря залишилося лише 12%. Причому дуже швидко ліхтарик саджає батарейки. Тож все ж таки його треба економити. Або створювати факел, чого я не хочу робити. Дуже не хочу. Бо він не дуже зручний. Добре, на цьому будемо завершувати. Пишіть, що ви думаєте про цю гру, чи цікаво вам дивитись. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступній серії. Не ігноруйте тривоги, перебувайте в безпеці. І на все добре, пам'ятайте, все буде Україна. Пока-пока. А я пішов спати.